Ну і зараз речник оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Дмитро Лиховій вже на зв'язку зі студією ТСН. Можемо розпитати про все докладніше. Пане Дмитре, дякую, що знайшли час. Доброго здоров'я, пане Святославе. Доброго здоров'я всім телеглядачам. З того, що можете озвучити, чи відхід від Ласточкиного суттєво ускладнює становище наших військ на цьому напрямку? А наскільки нові оборонні рубежі дають змогу стримувати там ось цей тиск ворога? Збройні сили справді здійснили відхід від селища Ласточкине, яке розташоване одразу на захід після Авдіївки. Там є умови складного рельєфу, там є такий каскад таких невеликих водосховищ, і це кваліфікується як стабілізація лінії оборони, певне вирівнювання лінії оборони. І надалі противник там продовжує спроби наступальних дій в напрямку населеного пункту Орлівка. Він веде їх з трьох фактично напрямків, але на Орлівку вони не мають успіху. Ну, звичайно, складно сказати, наскільки зміниться становище після відходу з Ласточкиного, але потрібно наголосити, що наші підрозділи роблять все, докладають максимальних зусиль, щоб нищити противника, який продовжує наступ збільшеними групами, цими штурмовими групами, не шкодуючи свого гарматного м'яса, маючи перевагу в авіації і в артилерії. І про це свідчить статистика збільшення кількості авіаударів до 45 і штурмових дій до 25 на Авдіївському напрямку і до 72 на всій операційній зоні ОСУВ «Таврія». Але при цьому за минулу добу втрати ворога загальні вбитими і пораненими в живій силі в операційній зоні ОСУВ «Таврія» склали 447 осіб, а в озброєнні та військовій техніці 62 одиниці, не враховуючи безпілотників. Це, зокрема, 13 танків, це велика кількість порівняно з попередніми кількома днями, 32 бойові бронемашини, 2 артилерійські системи, 15 автомобілів, також один склад боєприпасів ворога був знищений і 266 безпілотників різних типів. Пане Дмитре, після захоплення Авдіївки ворог, таке враження, лише нарощує кількість авіаударів, тобто ніякого затишшя не настало. Наскільки на цьому тлі відчутний брак озброєння чи техніки в наших бійців? Чого бракує найдошкульніше, на вашу думку, з того, що можете розповісти? На жаль, однією з основних переваг ворога залишається перевага в небі, перевага в авіації. І от ті от 45 авіаударів, які є цифрою за минулу добу, це майже повністю ця цифра складається з керованих авіабомб. Це перероблені радянські фугасні бомби, які цими їм надано там планируючі властивості, які можуть запускатися зі значної відстані від лінії розмежування, так що їхні літаки не вразливі для нашої протиповітряної оборони. А оскільки бойова частина цих бомб дуже велика, 250, 500, 1000 і більше кілограмів, то руйнівні здатності цих бомб дуже великі, і вони просто перетворюють фортифікації, перетворюють населені пункти на суцільні руїни, де немає за них за що власне триматися. Тому і наші підрозділи змушені подекуди відходити із займаних позицій, але я наголошую, що лінія бойового зіткнення залишається динамічною, тому здійснюється певний маневр, коли переходять на ті позиції, які більш захищені. Ну і крім цього, звичайно, перевага ворога зараз дається в знаки в артилерії. Ну, ворог, крім авіації, просто знищує все, що попереду, і потім на ці напрямки, в ці уже не населені, а просто знищені населені пункти, заходять їхні штурмові групи. Вони як висаджуються як десант із бойових броньованих машин, але, ну, при цьому далеко не скрізь те, що росіяни показують як результат, як захоплені села або захоплені позиції, це таким і залишається, тому що їх звідти вибивають, їх знищують в великих кількостях.
військові, з якими говорили наші воєнкори, на іншій ділянці фронту, на Запоріжжі, в районі Роботиного, Вербового, говорять, що і там от в останні дні дуже загострюється ситуація, відчутно посилюється ворожий тиск. Чи можете прокоментувати ситуацію на цьому напрямку також? За минулу добу на запорізькому напрямку загалом ворог здійснив 6 штурмових дій. Це теж, звичайно, багато, особливо враховуючи, що там відкрита місцевість і ворог так само наступає малими штурмовими групами, але поступово збільшує їхню чисельність, використовуючи бронетехніку із закиданням десанту там в межі того самого населеного пункту Роботиного. Але ну, на фоні Авдіївського і Мар'їнського напрямку, де вчора було 40 атак ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Георгіївка, Побєда, то запорізький напрямок хоч і гарячий, але все ж таки ну, зараз звідти менше новин про якісь успіхи противника, хіба що там ну, така, я не знаю, чи можна її назвати родзинкою, що погодні умови дозволяють ворогу застосовувати там для переміщення особового складу квадроцикли, а ось сили оборони України – ні. І якщо порахувати статистику за минулий тиждень, то протягом тижня, коли ворог веде там певні інтенсивні наступальні дії саме на запорізькому напрямку, там знищено, уражено, пошкоджено 10 ворожих квадроциклів. Це ну, таке свідчення того, що ворог намагається якось урізноманітнювати свою тактику, застосовувати різні засоби пересування в тому числі, але все це знищується і успіхи, якщо вони там росіяни про них говорять на запорізькому напрямку, вони є тимчасовими. Я вам дякую, що долучилися до ефіру і за усі ці подробиці. Речник оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Дмитро Лиховій був на зв'язку зі студією ТСН про новини з найгарячіших ділянок фронту.